У Тернополі нарешті запрацював гірськолижний комплекс «Савич Парк». Щоправда, не на повну потужність, оскільки сніговою гарматою настріляли ще недостатньо снігу. Але завдяки тому, що в ніч на Різдво у Тернополі випав природній сніг, вирішили не зволікати. І таки запустили підйомник і пункт прокату спорядження. Той штучний сніг, який ми вже настріляли, дасть можливість в тих місцях, де вже настріляно, до березня тримати трасу і експлуатувати. А нам ще залишилося близько 30-40% досніжити, щоб всі траси зафункціонували на 100%. І коли ми це зробимо, тоді ми оголосимо офіційне відкриття. У перші ж дні роботи у Савич-парку – ажіотаж. Фактично, це єдине місце у Тернополі, де достатньо снігу, щоб покататись на лижах або санчатах. Найбільше радіють ті, хто не уявляє зиму без адреналіну на схилах. Ми тимчасово не зовсім проживаємо в Тернополі, якби родом звідти. Але по можливості, мабуть, всі наші зимові вихідні будуть проходити тут разом з синочком. Тобі подобається тут? Дуже. Міг їздити на лигах? Мій. Я ще з 4-4 років вмію. І коли я перший тут розпочав, і на оцих бойлерах я не зміг я стриматися, а тепер мама мене підтягає. Дуже добре. Тернопіль трохи вертається в гірськолижне життя. От, взагалі молодці. Трохи дико, звісно, по людях на схилі, але будемо надіятися, що все буде краще і культура теж буде виростати людей. У Савич-парку є кілька трас – полога і крута, навіть є трамплін. Тут можна покататись на лижах, сноубордах і сноутюбах. Хто прийшов із власними санчатами, може безкоштовно покататись на окремій трасі ліворуч підйомника. Проте навіть платні послуги будуть по кишені тернополянам і гостям міста, переконує керівник комплексу. Найдешевше в Україні, і ми вже це не раз підкреслювали. Якщо говорити про святкові дні, то сам підйомник коштує 70 гривень година, 120 гривень 2 години і 200 гривень цілий день. Прокат спорядження у вихідні дні 70 гривень цілий день. Будні 60 гривень цілий день і, відповідно, нижча ціна за підйомник. Хто не вміє їздити на лижах, може замовити послуги інструктора. А загалом Савич-парк може стати хорошим тренувальним майданчиком для тих, хто планує незабаром поїхати у Великі Гори – на Буковель, Драгобрат, Славське чи інший гірськолижний комплекс у Карпатах. Варто також відзначити, що Тернопіль є одним із кількох великих міст України, де для того, щоб покататись на лижах, не потрібно кудись їздити. Гірськолижні траси також діють у Києві, Харкові, Дніпропетровську та Маріуполі. Є вже такі дані, що хлопці з Львова їдуть, з Золочева, Львівська область дзвонять, ну, тобто, з Хмельницької області. Тобто люди вже знають, через інтернет інформація просочилась завдяки і вашим відео. І вони хочуть приїжджати. Ми будемо раді всіх бачити. Пропускна здатність самої гори десь 200-300 людей одночасно. Ось в нас є ідея, як на наступні сезони це все розширювати. Ну, але на даний момент, слава Богу, маємо те, що маємо, і справді хороший результат є на даний момент.